Короче, усім привіт, ви на каналі Фіка Вложка, і сьогодні я буду грати в такий от Майнкрафт. Значить, ось усі мої ресурси, які я вже добула. В принципі, да. І на мені є ось така от броня. Звісно, я взяла мирно, бо важко чи легко я б не просто не вийшла. І, значить, моя ціль сьогодні – добути якомога більше золота, діамантів чи принаймні смарагдів. Чи як, що там найдорогіше, напевно, золото. Залізо і мідь я вже добула. Так, вугілля я вже заберу. Значить, а навіщо це сюди класти? Я вже буду трохи вирушати звідси, з цього гарного містечка. Того, що я тут не збираюся шукати якісь поселення, а буду тут дуже-дуже-дуже довго знаходитися. Тому я буду тут... Я не знаю, ну, може... Отак, от зараз зроблю я швидесенько. Дайте краще кайло. Так, швидше. Значить, пішли ось сюди. Зараз я все це покладу. Мені не потрібне поки що. Мені може хтось подзвонити, тому не лякайтесь, якщо це закінчиться. І, значить, видно, що скоро буде ніч. Ліжко я буду носити біля себе. Ось так от іди. От тут є така от печера, але я не дуже хочу заходити. Значить, я думаю, в яких би мені каньйони знайти золото чи діаманти. Це моя сьогоднішня ціль. От я коли шукала це вугіль, щоб переплавити залізо, то от тут я його не бачила. А тепер опа, і він знайшовся. Значить, на мені вже є трохи залізної броні, вона дуже маленька. Значить, там ліжко. Так. Сплю. Отак. І спилюю своє ліжко назад, того, що нове ліжко я робити щось мені не хочеться. Ліжко я буду тут носити і... Я думаю, що цього коня можна при... Ой, боже, приручити, але тепер я не знаю, як я це зроблю. О! Подивіться тут. Капець. Значить, може тут є десь поселення? Капець. Я так хочу цю штуку. Але мені, до речі, потрібен повідок. Вибач торгівельнику за це. А мені потрібен твій повідок. Мені він дуже потрібен. Ну-ка, зараз спробуємо. Ще разок. Так, що беремо повідок і вшиваємося, поки мене вами не заплювали. Так, значить, тоді беремо цього конка. І я хочу, щоб він... Як? Пішли. Він, в принципі, йде за мною. Чи може якусь ламочку взяти? Ну, я, якщо чесно... О, точно, випало два повідка. Я візьму, думаю, коричневу ламочку прив'язати. І пішли, мої хороші. Ви будете ходити за мною для компанії. Може ви і загубитеся. Ну, але це вже буде нічого, я побачу. І будемо так іти. Я шукаю. Шукаю. Де б мені добути золото? Хоча б залізну броню скрафтити. І, в принципі, буде так солідно виглядати. Так. Я не знаю, що мені можна зробити. От шукаємо якийсь каньйон. А звідки тут ця лама? Подивіться, тут маленька ламінятка. Давайте когось відв'яжемо. Так, я не хотіла сідати. Давайте відв'яжемо. Лама, я тебе відпускаю. І цю ламіняточку. Прив'язати. Пішли ламу за мною, маленьку ламочку. А ту ламу я відпускаю. Якщо захоче, мама буде йти за тобою. Просто це вже не мій клопіт. І я думаю, що тут я золото аж ніяк не знайду. І давайте шукати якісь каньйони. Мені є вже така от... О, в мене ще 3 заліза. Я думаю, що можна скрафтити собі. Так, значить, беремо і думаємо...
О май гад, все-таки це можна скрафтити. Я скрафтив взагалі не кайло, тому що кам'яне кайло вже зараз буде знищуватися потроху, а ти для кого хочеш добути золото, треба шукати якийсь каньйончик. Тож пішли шукати у пана це каньйон. Ну-ка, давайте подивимося. Так, зараз де ж мої смолоскипчики. Так, я думаю, тільки мала лама сюди пролізе, і все-таки лами йдуть за нами. Тому я думаю, що відв'язати можна. Хай маленька ламочка за мною йде. Може, як захочу, курку прибіжу. Ну, коротше, я навіть не знаю, я тут 100% не знайду золота. А от може це може знайти. Якщо чесно, я не дуже прав в Майнкрафті і не знаю, як це датапаки всі роблять. Оці от популярні майнкрафтери, я теж так хочу, але я не вмію. Значить, думаєте, не за швидко. Диви, вони йдуть за маленьким ламенятком. Давайте просто тоді ходити шукати якісь каньйони великі. Там одним словом, там, коротше, корова. І зараз подивимося, чи в мене залишилося. А ні, залізу нема. Так би я могла і подоїти. Тобто зробити собі. Я вже. А ні, я що, колом ходила? За що? Я ходила колом? Чи це такий самий? Я не вірю. Головне тут не впасти. І давайте підемо. О май гад. Дивіться, тут купа вугілля, я бачу, але в принципі вугілля мені не потрібне. Давайте шукати щось. Боже, всі ці лами йдуть за мною. Ну хай йдуть, я тільки за. Я думаю, що треба все-таки знайти якесь поселення, якщо тут був торгівельник, то чого б тут і поселення не могло би бути. Я не знаю, чого тут нема поселення. Так, зараз візьмемо ванчу. Але я не знаю, як лама підійметься. О, Боже. Так і не піднялося. Давайте спилю цей блок. І ось, ага. Так, ні. Я хочу цю ламочку собі. Я дуже люблю лам, але я нарешті знайшла якусь печеру. Ой, ні, в цій я вже була, цю я не хочу. Я думала просто, що сьогоднішня ціль буде все-таки знайти мені діамант чи скрафтити хоча б залізну броню, але діаманти я тут не знайду. 99%. Тут я вже так знаю, що була. І отут оце. Тут я знайшла. Ці всі. Боже мій, всі лами йдуть за мною. Три лами. Ну, хай буде, хай йдуть. О, ще й дощ почався. Ну, хай йде, я люблю дощ. До речі, пишіть в коментарях, чи ви любите дощ. Якщо я його звісно вимкну. Так, значить. Як зробити цей блок просто з пилом. Значить, я зараз виберуся. Це місця, за які його схопила макрив. Схоже, що його і за хвоста теж не пали. На ньому не залишилося луски. Пошарпало його добре. Ось тут я вибираюся. І це великий лосось. Коротше, я тут побудувала собі сходинки, і давайте подивимося ще в ось цю печерку. Я точно не впевнена, що тут є щось. Як? О! Ви що, жартуєте? Як тут могли опинитися? Як? Я не думала, що вони так низько. Капець. Як вони взагалі тут заспавнилися? Їх тут ще й багато. Вау. Може тут ще десь діаманти, але я, чесно, я не знала, що тут будуть діаманти. О май гад, я така щаслива. Їх там ще й багато.
Круто. Я думаю, что я точно смогу заработать диамантовую броню. Як он там? Як тут диамант? Ну, короче, це вже не важливо, як ці діаманти, але головне, що вони тут є. Давайте пошукаємо ще десь тут. Золото! Давайте я посплю. І далі капець, я в шоці. Я просто не можу передати, як тут вони опинилися. Просто капець. Чи так багато. То точно їх тут не могло бути, я не знаю як. Просто чесно, я не знаю, чесно слово. Дайте ще отут. Так. Просто я не можу передати Адама Лама. Ну, напевно, вже втекла, сподіваюся, вона не впалилася. Але як я сюди просто не вистачило мозгів сюди пройтися. Або я приходила і не бачила. Друзі, це просто шок. Я думаю, що я зробила. А чого так верстак? Коротше, це вже не важливо. А, точно, ще один скрафтував, поки влазу. Ясно. Давайте зараз ми скрафтимо швиденько собі. Давайте ми швиденько скрафтимо собі. Так, зараз де наша пічка. Скрафтимо собі жовто-блакитну броню. У мене якраз залишився вогонь. Ой, я так в шоці. Просто в шоці. Давай тоді зробимо верхнє. Верхнє. Так, робимо верхнє. Тепер одягаємося. Просто клас. Я не вірила, що це можливо. Так, давайте так, швидше. О, Боже. Чесно, я не знала, що це так буде. Давайте, може, ще пошукаємо раптом щось. А то я, може, вони ще там є. Поки воно якраз переплавлюється. Воно, як я тут була так... Ох, господи, я така рада, що я знайшла. У мене ще зайвих 4 діаманти. Я думаю, я з них скрафтю собі. Я скрафтю собі з них. Щось таке, якийсь типу меч. І потім буду виживати уже в таких умовах. Може, навіть в Незері піду. Чесно, я може піду в Незер. І так. А ще нам треба штани. Думаю, на штани золота нам не вистачить. Так, не вистачить, здається. І не вистачить. Ну ладно. Давайте подивимося. Ні, не вистачить. 4 не вистачило. Ну, але хай буде вже так. Штани тоді я скрафчу собі. А як я можу скрафчу собі штани? Ні, я вже ніяк штани не можу, але чесно. Коротше, я думаю, все зайве я викину оцей от водоспадок. У мене його дуже-дуже багато. Це. Оцей от. Це взагалі викину. Це взагалі не треба. А, ні, палка. Де палка, я не викинула. Так, дайте мені ще раз. Я не буду викидати палку цього разу, тому що мені палка дуже потрібна. Значить, це повідок викидаємо. Ладно, буде повідок. Як воно до мене вертається? Ладно, давайте. От так от. Коротше, я вже все викинула. О, Боже, я така рада, що... Так, і давайте ще скрафтимо собі гарнесеньке. От кайло. Зараз подумаємо, яке от кайло ми можемо скрафтити. Давайте скрафтимо зразу такий от меч. Таке от кайло. Коротше, в шоці. І давайте, може, ще ось таку от лопату.
чистоту. Фух, я така щаслива, що ви не можете уявити. Коротше, наступного разу, це у другій серії, я буду виживати вже з монстрами у складніших умовах і спробую знайти якимось чином обсидіан, якось зробити запальничку і подамся в... Як це називається? Пекло, да. Пекло. І, коротше, усім попа, чекайте другу серію. Така шокована. Усім пока.